У день Святого Валентина, свято кохання, романтики українці одружуються у десятки разів більше, ніж у будь-які інші дні року. Майже 2000 пар в Україні вирішили поєднати долі саме 14 лютого. У Бердичеві весільного буму, так би мовити, цього дня немає. Проте станом на 15:30 у міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану 8 пар вже зареєстрували шлюб, ще 6 подали заяви. Сьогодні у нашому відділі виявили бажання зареєструвати шлюб 8 пар. Порівняно з минулим роком, статистика одна і та ж, там 8, 9 пар, 10 пар. Місяць тому подали заяву на реєстрацію шлюбу Люба і Ярослав. Познайомились на Новий рік і за 3 роки зрозуміли, що створені один для одного. Цей день зі всіх свят, які є, це мій найулюбленіший. День всіх закоханих, які свідчать про велике кохання. І народження нової великої сім'ї. Святкувати вирішили скромно, не ті зараз часи. Поруч – найкращі друзі. Обмін обручками, свідоцтво про народження сім'ї, у якому спільне прізвище, перший подружній цілунок – усе це для них має неабияке значення. Прізвище і діти далі будуть, щоб була повноцінна сім'я. Перше і останнє. Раз. Кохання, розуміння, терплячість. Я побажаю, навіть не знаю, що побажати, тому що у нас все є. Замість валентинок – обмін обручками і у цієї пари Віри та Віталія, котрі вирішили одружитись, дотримуючись кращих українських традицій. Хвилювання впереміж із радістю переповнюють їх душі. Сьогодні вони почуваються найщасливішими у світі. Благословляють молодят на гарне подружнє життя найрідніші – батьки. Щоб одне одного понімали, саме головне в житті. І будуть жити, ми будемо допомагати їм. Сьогодні день Святого Валентина, вам доводиться святкувати ось так. Ми так рішили, не ми, а молоді рішили сьогодні відпразнувати цей день Святого Валентина. Дві дочки замужем, а син ще сьогодні вже віддаємо женим, як то кажуть. Цьогорічний день Валентина, переконані закохані, для них стане головним у житті. Його не забути ніколи. Вони подали заяву за місяць, але за певних умов можливо подати заяву і одружитись за один день. Працівники РАЦСу кажуть, сьогодні працюватимуть до 20-ї години. Хочеться побажати всім закоханим великого кохання, щоб вони дійсно це кохання пронесли через все своє життя і щоб воно в них ніколи не закінчувалось.